Що архів ще надолужить, незважаючи на те, що першим з обласних був Львівський обласний, який доєднався до цієї системи, але потенціал Полтавського архіву набагато вищий з огляду на те, скільки, в яких масштабах іде оцифрування. І я думаю, що незабаром, вже в наступному році, ми побачимо серйозні показники по завантаженню контенту і подальшому скануванню. Це, звісно, ми живемо в цифровому світі, і ми свідомі цього, і не хочу повторюватися, наскільки важливо, наскільки цифра війшла в наш побут. Це і державні сервіси, і державні послуги, ну і, звісно, архіви тут величезну роль відіграють з різних точок зору. І з соціально-правової точки зору, тому що в архівах зберігається дуже багато документів, в яких є потреба громадян. Це пов'язано з пенсіями, із стажем, із багатьма речами, з власністю і так далі. Так що це цілий масив, який дуже активно запотребований в соціально-правовому плані, і архіви мають величезне навантаження по видачі довідок. Звісно, генеалогія, тобто люди цікавляться своїм минулим, своїми родоводами, і це також величезна частина аудиторії, яка користується архівними матеріалами. Ну і зрештою, це наша історія, це наша ідентичність, це те, за що ми воюємо, що ми відстоюємо в цій нелегкій боротьбі, в ці нелегкі часи. Ми працюємо вже понад 18 років в сфері оцифрування. Працюємо з архівами, з бібліотеками, музеями, і найбільше з архівами. Ми робимо також мільйони копій в українських державних архівах. І, як сказав Анатолій Володимирович, звісно, само оцифрування архівних матеріалів є лише першим кроком на більшому шляху.